28 жовтня члени Смілянської ТВК почали розгляд скарг від учасників виборчого процесу. Їх озвучував голова Смілянської ТВК. Ознайомившись з протоколами про підрахунки голосів виборців на виборчих дільницях усіх трьох виборчих округів у місті Смілі Черкаського району Черкаської області, після проведення 25 жовтня 2020 року місцевих виборів у нашому місті, ми вкрай стурбовані, що маємо великі сумніви у законності та достовірності проведення підрахунків голосів виборців членами ДВК з огляду на наступне. Так, 25 жовтня 2020 року, після закриття виборчої дільниці 933 та початку підрахунку голосів, було виявлено, що у приміщенні дільниці, що розташована на території школи номер 12, там знаходиться дільниця не 33, а 925. Ви навіть не знаєте, яка дільниця там знаходиться. 12 школ – це 925 дільниця. Де, Володимир? Там дві, да. Там дві. Там дві, да. Но там знаходиться 25 і 26, 33 знаходиться в Лунівці. Вон я говорю, да. Та початку підрахунку голосів було виявлено у приміщенні дільниці, що розташована на території, так я читав, школи номер 12 в місті Сміли, двох сторонніх згортків виборчих бюлетенів, ймовірно, з метою фальсифікації результатів виборів. У зв'язку з чим були викликані правоохоронні органи та представники ТВК, які зафіксували цей ганебний випадок порушення виборчого законодавства, в результаті якого порушено кримінальне провадження. Крім цього, на засіданні Смілянської міської ТВК 26 жовтня 2020 року під час прийняття від дільничних виборчих комісій протоколу про підрахунки голосів виборців на виборчих дільницях та запечатаних актів з іншими виборчими документами ДВК відбулося непоодиноке повернення вказаних вище протоколів для усунення встановлених ТВК виправлень. Також скаржники вказали на те, що і так ТВК вже призначили по деяким дільницям перерахунок голосів. Тож вони просять повторно перерахувати членам територіальної комісії всі дільниці Сміли. Такі скарги, фактично написані під копірку, навіть з однаковими помилками, лише різними числами, надали представники Радикальної партії, Батьківщини та Сили і честі. Ці політичні сили, за попередніми даними, міську раду не проходять і є аутсайдерами виборчих перегонів у Смілі. Проте їх представники вважають, що це не справжнє волевиявлення смілян, а махінації дільничих виборчих комісій. Також звинуватили, що й плакатів з кандидатами в міські голови на дільницях не було. У виборах цілий день, да, де, простояв до ранку. Чогось 10% сила і честь набрала. 10%, де при мені рахували все остальне. Де я поставив свого представника на другому окрузі, він простояв цілий день 7,5. Третій, де простояв 6,5. Де 3 чоловіка, де я поставив лічно вже проконтролювати. На остальних, вибачте, 6, 8, 10, як під копірку всіх написали. Для мене теж є сумніви, що це правда і що це дійсно так. На двох предыдущих виборах партія Смішка пройшла 6%, 7%. На цих виборах десь всі розтерялись. Хоча і агітація була нормальна, і ті ж люди, що голосували, вони ж мені казали, ми голосували. На одному окрузі, де в мене вся рідня, батьки, сестри, брати, тільки 10 чоловік проголосували, 4 голоса показали. 10 чоловік мої родичі голосували, тільки родичі. Віктор, що за вибори, мені не зрозуміло. Віктор Антонович, я прошу перерахунку цих голосів. Дякую. Що ви говорите, може кожен з нас розділяє на 120%, але ми маємо право і зобов'язані діяти тільки в рамках закону. Тому, якщо законодавець не передбачив плакатів з фото кандидатів, їх не виготовляли і їх не було, і ми нічого зробити, і дільнична комісія з цього права не мала, а повісити самі здати, ми теж не мали права їх зобов'язати, вони не мали права це зробити. Це по поводу цього. По поводу цього, ви правильно сказали, для того, щоб захистити інтереси свого виборця, ви повинні контролювати виборчий процес. Ну є в нас такий факт, що у нас не всі політичні партії дотримуються законодавства. Тому претензії щодо ваших спостерігачів ви пред'являєте самі. Ми не могли контролювати ваших спостерігачів, і ми отримали ті протоколи, які ми отримали. Якщо там недостовірні відомості, але в нас немає можливості встановити факт порушення, чи в нас немає іншого протоколу, де б вказано було у вас 8, а там 28. Ми б тоді перерахунок зробили, тому що два протоколи з мокрими печатками не дають можливість нам встановити
дійсно що. Тоді ми тільки особливо це все переглянули. Тому ми нічого зробити з цим не можемо. Ми можемо тільки, ще раз вам говорю, прийняти рішення про повторний перерахунок голосів, який здійснюватимемо ми тут, в присутності тої комісії. Результати підрахунку голосів у нас є під великим сумнівом. Тільки тоді, коли ми при прийнятті протоколів не мали можливості достовірно встановити результат. А для цього всі, хто вважає, що протоколи, привезені нам, містять недостовірну відомість, повинні подати нам були інший протокол з іншими цифрами. Іначе ми ж не можемо сказати, ти мені не подобаєшся, я вважаю, що ти сфальсифікував цифру в цьому протоколі. От зараз є вас можливість, подайте нам, по яких дільницях в протоколі є інші цифри. І ми приймемо рішення. Але зараз ми можемо прийняти рішення тільки по тих дільницях, які ми ще не проголосували. Крім вказаного у скарзі, жоден із скаржників не надав вагомих підстав, для чого здійснювати повний перерахунок всіх дільниць Сміли. Тож Смілянська ТВК проголосувала всі скарги повернути скаржникам без розгляду. Заявникам не лише зазначено по суті порушення виборчого законодавства, яке їм оскаржується, але й не дано доказів такого порушення, акти фіксації порушень, протоколи про адміністративне про порушення тощо. Крім того, голова Смілянської ТВК зазначив, що по 925 дільниці, де були знайдені згортки з бюлетенями, є витяг з ЄРДР, що відкрите кримінальне провадження. Та це не зменшило шквал обурення політичних сил, що подали скарги. Якщо ваше бачення, що кримінальна справа, яка відкрита по одній дільниці, не дає сумніву нам сьогодні перерахувати інші дільниці, але зачитали там 8 чи 9 комісій, які будуть перераховувати. Але послухайте. 254 стаття говорить про те, що якщо хоч на одній дільниці є випадок кримінальної відповідальності, то дає підставу перерахувати по всім дільницям. І комісія може прийняти нормальне рішення, щоб перерахувати по всім дільницям. Назвіть пункт норму закону. Якщо ТВК це невідомо, назвіть, будь ласка. Назвіть пункт, проїхалися по стільком комісія ТВК, на яких дільницях іще виявили, що на яких дільницях виявили, що були теж порушення. Скажіть, будь ласка, скільки повернули на те, щоб виправити протоколи? Проте на такі твердження Володимира Грошева члени комісії надали спростування. За законом у них повинні бути вагомі підстави, щоб проводити перерахунок голосів по всім дільницям. А суб'єкти оскарження їх не можуть надати. В свою чергу члени ТВК зауважили всім політичним силам, що вони самі несерйозно віднеслися до формування дільничих комісій та прийому протоколів у ніч виборів. У нас у територіальній виборчій нашій комісії була проблема одна. Те, що ми не могли сформувати дільничні виборчі комісії у повному обсязі, так як потрібно. І в цьому є вина і партії. Партії нам не дали людей. Коли б ви дали нам людей, у вас би не було таких проблем. Коли б були люди, ваші люди на кожній дільниці, у нас би порядка було більше, і ви б про це не говорили. Так що тут ваша вина, теж є. Не тільки ваша, я це звертаюся до всіх партій. Ну, я ще в доповнення завжди, коли в нас це проходило, коли зачитував головуючий, у нас в залі сиділи представники, і як тільки різнилася цифра, нам казали, шановні, чекайте, у нас є протокол з мокрою печаткою такої дільниці, різниця у нас є. Зараз дійсно у нас до нас на той час не надійшла ні одна скарга з тим, що дійсно у вас є протокол, а ми зачитали щось інше, внесли в базу даних. Розумієте? У нас нема з чим зрівнити. Члени Смілянської ТВК продовжують приймати уточнені протоколи від дільниць. Завтра планують приступити до перерахунку голосів лише по тим ДВК, де не можуть встановити достовірно результат голосування.